Слава Ісусу Христу! Це добра розмова. Богу. Ми знову спілкуємося сьогодні з Олександром Хоменком, бійцем батальйону «Свобода», бригади «Рубіж» Національної гвардії України, людиною, яка прийшла з наукового середовища до армії, тому що до повномасштабної війни пан Олександр працював у Національному музеї історії України, був завідувачем відділу музею Української революції 1917-1921 років, він кандидат історичних наук. І якщо вже йдеться про те, щоб таку візитку змалювати нашого гостя, у нього є сторінка в Фейсбуці, і там його можна знайти за іменем «Історик-історик». Отак от чітко він змалював насправді свою професію. Дуже кумедна сторінка. Я до війни взагалі не мав сторінки в Фейсбуці, але наш покійний комроти Фін влітку 22-го року, ще ми були в Дружківці, він наказав мені дописувати на ротну сторінку, ну, якісь дописи. Тобто, ну, наприклад, ми там знайшли в Верхньокам'янському греко-католицький молитвослов повний, виданий в Римі 90-го року. Це, до речі, Верхньокам'янське дуже цікаве село. А де це Верхньокам'янське? Вибачте. Це село в Луганській області. Недалеко від Краматорська. Греко-католицький храм? Так, але справа в тому, що там були переселенці з Дрогобичини в 50-х роках, переселені тоді за підтримку УПА. І там вони потім відродили греко-католицький храм, там навіть була кременецька дієцезія, вони входили, ну, так би мовити, в її підпорядкування. Ну, звичайно, що коли ми були там, все розбито, все горіло, але просто в одній хаті наші знайшли цей молитвослов, виданий в Римі 90-го року, це на основі повний молитвослов, на основі требника Петра Могили. Ось я його, до речі, потім музей наш приніс. От і він мене, ну, сказав, щоб я, ну, дописував про ці події. Я йому відповів, що, ну, я так не можу робити, бо я просто не представлений ФБ. Тоді він мені так жартома сказав, тоді я тобі наказую завести сторінку ФБ. Оскільки я не вмів цього робити, я попросив свою дружину Наталочку. Ну, вона сказала, що вона намагалася робити нік-історик, але виявилось, що з цим, власне, ніком ФБ-сторінок дуже багато. І писати історик 104, ну, буде трошки кумедно. Тобто, ну, і тому вона вирішила зробити подвійне. Ну, історик Олександр Хоменко, наш сьогоднішній гість. І ми записуємо цю розмову в той час, коли пан Олександр приїхав з передової на ротацію. Він має короткий перепочинок. До речі, наскільки вас відпустили? Ну, зараз ми, ну, частина сил оборони Київщини, але, ну, і маємо, ну, певний відпочинок. Ну, до якихось чисел травня, тобто, ну, після Великодня, так, ми вже будемо там доповнювати. Тобто, Великодень ви будете з родиною, і Великодній стіл, і Пасха, і Крашанки, писанки, це все буде так, як треба. До речі, у вас три доньки, і вони, напевно, всі по-різному реагують на ваш приїзд. Я знаю, що не всі зараз вдома, вони вчаться десь дистанційно, але найменша, я бачила якраз на вашій сторінці, і вона просто від вас не відходила перші дні. Так. Ну, це величезне щастя просто. Ну, от наскільки це для вас є реабілітація? Присутність доньки, її обійми, її дотики, її постійні розмови з вами? Так, це є реабілітація мама, є реабілітація дім, є реабілітація доньки, яких я обіймаю, які там роблять щось хороше. От я пам'ятаю, здається, ми після Курдюмівської епопеї приїхали, мене Тетяночка, вона, ми так ще давніше, до вторгнення, вона любила мені малювати пензликом на руці якісь малюнки. Тетяна – це наймолодша донька, скільки їй? Скоро, ну, 10 серпня їй буде 9. 9 років. Так, вона каже: «Давай, тато, я тобі щось намалюю». «Добре», кажу, Тетяночка, «а що?» Вона каже: «Я намалюю тобі щось ніжне». «Це прекрасно, а що саме ніжне?» Вона каже: «Дохлого москалика». Я кажу: «Боже, яка чудова, яке чудове зображення». А, до речі, це ваше виховання, чи це вона за час війни, так, ні, дитина, знаєте, стала вона, такою дорослою, вона за час... цинічно дорослою, вона фактично? Вона пішла в школу в вересні 21-го року, в 6 років. І, ну, школа, у неї, от, ну, 24 лютого почалося те, що почалося. Школу розбили, все там погромили в хлам. Потім вона евакуація в Тернопіль, потім там навчання в тих навчальних закладах, потім повернення. І, власне, вся школа у неї – це повітряні тривоги, це бомбосховища. Ось, це, власне, школа в Гостомелі? В Бучі. Мене Тетянка якось запитала: «Тату, ти коли маленький був, ходив в школу?» Я кажу: «Звичайно, ходив». Вона каже: «А коли це було?» Ну, я кажу: «Ну, я пішов в школу в далекому 1975 році». Вона каже: «Тату, а яка в тебе тоді була війна?» Для неї школа і війна, школа і повітряні тривоги, школа і бомбосховище. Просто не, бо вона не знає іншого світу. Школи, в якій люди, діти стоять там граються десь там, і не вияться сирена, і вчителі не кричать: «Так, всі в бомбосховище», тобто негайно.
Так виходить, що вам треба ще реабілітувати доньку, а не вона, як от її присутність є для вас реабілітацією. Ви знаєте, це страшні психологічні травми, але ми будемо думати про них. Тобто ті, хто дійде до кінця цієї історії, до її якогось логічного завершення. А логічним завершенням буде те, що Московщина нас не з'їсть. Ми заплатимо за це страшну ціну, але ми її заплатимо, і вона нас не з'їсть. От потім ті, хто, так би мовити, буде, вони будуть думати про це. Зараз іде вогняний вал. Зараз просто п'яний неадекват ломиться з сокирою і кричить всіх порубай. Ми просто стіна, яка не пускає цього п'яного неадеквата з сокирою рубати всіх, кого він бачить на своєму шляху. Пане Олександре, навіть перебуваючи вдома зараз на ротації, на відпочинку, ви не перестаєте збирати кошти. Так. І так, вочевидь, кожен ваш побратим. Наскільки це додає вам сил взагалі, чи навпаки виснажує? Оце постійне збирання коштів, акумуляція якихось ресурсів на відновлення тим того спорядження, який має ваш батальйон, ваша бригада. Що це для військових? Це надзвичайно важливо, важливо життєво. Тому що те, для початку, це не є таєною, що наш державний апарат нині сущої України дуже ефективний, дієвий і дуже інструментальний в одному аспекті, в аспекті корупційному. Що стосується всіх інших аспектів, наприклад, бути каркасом самооборони спільноти, бути системою інституцій, він повністю анемічний, він ні про що. Тобто там, де не є аспект корупційний, це державний апарат не діє. Але фронтові частини, фронт нічого не виробляє. Фронт – це стіна, в яку б'ється п'яний неадекват з сокирою. І, звичайно, що фронт все нищить. Фронту потрібні автівки. Для чого вони потрібні? Якісні автівки з доброю ходовою частиною. Вони потрібні для того, щоб бійців привести на точку накопичення, а потім з точки накопичення швидко відвести їх до ротного КСП, де вони розійдуться по позиціях. Якщо цього не робити, якщо автівки будуть поганими, а в дуже великій кількості частин, які не такі, скажімо, відомі, як батальйон «Свобода», ми бачили ці частини, це ледве чи не совєтські ці плітати, це совєтські Латвія такі. От воно чухає. Ми колись їхали, перед нами таке диво чухало, а ми на Хаммері їхали, і наш водій, а ми їхали через мінне поле. Він каже, аби тільки вона не стала, бо якщо вона стане, нам капець. Вийти ми не можемо, там міни. Якщо ми стоїмо, ми ж її не обженемо. Нас змалюють, нас вдарять турами, і всім до побачення. Тобто, тому автівки потрібні. Потрібні для того, щоб вивести людей швидко з позицій або пораненого. Наш перший захід на Спірне, скажімо, коли ми виходили, у нас три машини полетіли. Тобто, зразу полетіли, і ми вимушені були йти 6 кілометрів по танкопрострілювальній дорозі, несли з собою травмованого побратима, вгори висіли освітлювальні ракети, і ми думали, зараз вони нас побачать просто як на долоні. Якщо турами почнуть працювати, видно, там наші побратими, які на хмарках сидять, вони відвернули, але просто машини потрібні для цього, не для того, щоб в Краматорськ їхати поголитися. Без цього можна пережити. А якщо це не робити, втрати будуть більшими. Втрати нам поповнювати дуже-дуже проблемно. Давайте, якщо у нас вже є ефір і цей подкаст, скажемо, на що збирає ваша бригада. Так, вона є, можете зайти на сторінку моєї дружини Наталки Позняк, або на сторінку 8-ї роти батальйону «Свобода». І там постійні збори на автомобілі, на засоби зв'язку, на рації, на антидронну рушницю. У нас є теж доброволець першої хвилі, людина, яку всі в нас поважають, з позивним «Юрась». Він геній, який придумав, як на дерев'яному ложі з допомогою комплектуючих, які виписуються там на волонтерські гроші, зокрема зі Сполучених Штатів, зробити антидронну рушницю. Це штука, яка стріляє таким на дерев'яній основі? Дерев'яне ложе таке. Це мало бути зроблене українською державою. А в української держави є інші проблеми, значно важливіші і цікавіші. Ніж це таке буденне і приземлене. І ця рушниця, вона спектром променів стріляє, і вона, якщо вас атакує FPV-дрон, вона розриває зв'язок дрону з оператором. Тобто дрон стає некерованим. Відлітає, допоки не сяде батарейка, а потім бухає. І це надзвичайно
Це важливо. Радійки важливі, засоби зв'язку, тому що без засобів зв'язку, якщо, скажімо, в штабі, де постійно спостерігається, де дрончики спостерігають, бачать, що щось, якась нечиста сила висувається вам там на фланг, ви маєте це в радійку передати на позицію, що хлопці, алярм. Ну, тому що якщо у них не буде зв'язку, так, то це може закінчитись дуже печально, як, ну, як в інших підрозділах в багатьох випадках і закінчується. Тобто, та, звичайно, там, ну, та потрібна нова сучасна зброя. І допомога Сполучених Штатів, вона дуже важлива. В першу чергу в питанні протиповітряної оборони. І тут оборони земель нашого серця, Києва, Київщини, взагалі серединної України, в яку вони не мають зайти, і допоки вони, допоки ми живі, вони сюди не зайдуть. Але вона важлива також і на фронті. Тому що ну от зараз вони знахабніли так авіацією, тому що ну БК наше ППО ну, скажімо так, дуже дуже лімітовано, і вони зараз з кабами. У них ну там по радіоприхопленнях не каби називають ландшафтний дизайн. Каб це ну здоровенна така болванка. Ну там 300-500 кілограм, є півтори тони скриття. Керовані авіабомби. Так, керовані авіабомби. Вони не мають втілити кудись. Вони мають рознести в хвам все в радіусі, що вони успішно і роблять. Вони зараз пуляють цими кабами, не ризикуючи нічим. А я бачу, скажімо, іншу ситуацію, коли вони ризикували. От, ну, там, ну, зазвичай літак їхній, якщо він атакує, він летить, вистрілює касету ракет, потім заходить на друге коло і ще раз вистрілює. А, скажімо, от, коли ми стояли влітку на лівому фланзі Спірного, було не так. Він швидко прилітав, відстрілювався і на другий захід не робив. Тому що він розумів, що в борт може прилетіти. І в значній кількості випадків прилітало. А якщо ти нічим не ризикуєш, то ти на папіросці можеш бути дуже... Ну, от зараз, звичайно, ці засоби ППО, ну, скажімо, от ну, це їхній ландшафтний дизайн, вони суттєво припинять. Тому що одне діло, коли ти сідаєш в кабіну і знаєш, що ти точно 100% повернешся, а інше діло, як карта ляже. А можеш повернутися, можеш... Це рулетка їхня російська. Тому, насправді, заходьте на сторінку «Історик-історика», також на сторінку Наталки Позняк, дружини нашого сьогоднішнього гостя. Там всі збори викладені. І, будь ласка, діліться всім, чим можете. Тому що ви маєте розуміти, ми тут живемо всередині України, каже пан Олександр Хоменко, завдяки тому, що ці люди зі зброєю в руках стоять щитом там, де п'яний ворог з молотом і сокирою ломиться в наші двері. Ну, а ми стоїмо, друзі, тому що нам допомагають волонтери. Якби не було волонтерської допомоги, ну, то ми б воювали героїчно, але недовго. Це точно. Я хочу вас спитати, можливо, про те, чого не можна питати в людини, військового, яка після тривалого перебування в окопах на нулі приїхала додому на відпочинок. Як вам дати спокій, про що не питати? Та не знаю, ну я наче, ну, не можу сказати, що якась у мене там така є, якась табуйована тема. Ну, а, про що не питати у військових? То ви, ну, навіть вдома, про що вони мають питати вас, ані друзі, ані родина, для того, аби дати вам спокій і можливість відновитися? Чи навпаки, є потреба виговоритися? Це все залежить від індивідуальності, від індивідуального характеру. Тобто, ну, звичайно, є якісь, ну, просто, ну, якісь аспекти загальнолюдської культури, там, ну, там, ти іншій людині, ну, можливо, там, ну, а як помирав там той побратим? Ну, він помер, тобто, ну, там, без деталей, то він помер. Ось, але, щоб сказати, якісь, люди повинні знати реальність війни, тому що вони повинні зрозуміти, що ми стоїмо на краю прірви. Це, ну, це реальність така. Це не, ми не приречені туди сповзти. І якщо ми докладемо зусиль, ми не державний апарат, якому глибоко байдуже, і не його ми рятуємо, і ми не сподіваємось ні вдячності, її не буде. Головне, щоб було тут життя. То знаєте, ми коли перший раз виїжджали, ну, завершивши ротацію, виїжджали, ну, вже вийшовши з цього Зайцевого, де у нас два комроти загинули, фіни тихі, послідовно, і багато гідних людей. І ми вже їхали, ну, до Донеччини, вже їхали на Київ. Я був у машині, де був Йох, наш, мій дорогий побратим, і Костя Компас, мій комзводу, прекрасна людина, який загинув. І от ми заїхали в якесь місто, я вже не пам'ятаю, це Донеччина чи Дніпропетровщина, і ми бачимо маму, яка йде з візочком вулицею. Це щастя. Оце щастя, от самоцінність це мама з візочком. Тому це, що це йде життя. Так, це йде життя. Це люди в кав'ярнях, це, я не знаю, там бабці, які там торгують якоюсь городиною. Це самоцінність, це життя.
Самоцінність це не там не ну можливо комусь важливе вшанування військових, тобто ну або ну мені чесно кажучи, глибоко байдуже. Просто важливо зберегти це життя. Бо після того, як ми відіб'ємо цю навалу, Україна буде поруйнованою, вона буде дуже несправедливою, корупційною, але вона буде. Це центральне. Або не буде, якщо ми цього не зробимо. В тих краях, які зараз окуповані, або близькі до окупованих, або ті краї, де зараз ідуть запеклі бої, часто кажуть і журналісти, і військові, що ви знаєте, там є багато таких, хто готовий нам встромити ніж у спину. Наскільки для вас важливо зустрічати оце життя, яке йде в тих краях? Мама везе візочок, або бабці, які торгують городиною якоюсь. І наскільки виснажує вас зустріч, якщо такі бували, із тими, хто... насправді, як кажуть, ждуни, готові справді встромити ніж в спину. Чи ви таких зустрічали? Ви знаєте, ну, в населених пунктах, близьких до нуля, ну, ми таких не зустрічали. У нас, ну, це зі зрозумілих причин. Тому що Московщина заходить одним форматом. Масовані накривання квадратних метрів артилерійським вогнем, які розносять в хлам зовсім все. Ну, у нас там, ну, на багатьох наших позиціях завжди там, скажімо, там ротне КСП, це якийсь великий будинок, там маєток заможного власника. Потім ти приходиш туди, бачиш, о, там дах знесло і горішній поверх, потім там знесло там другий поверх, потім лишився перший, от на цей, дуже, ну, це такий кумедний, ніби побутовий штрих, але от Зайцево у нас з усього то лишився один підвал, позиція моря, яку ми обороняли, тому що, ну, там, ну, виставляли СПшки по колу, по периметру, тобто, щоб вони не обійшли нас в флангів, ну, і просто от обороняли до упору цю позицію. Ну, це підвал, ти там ти сидиш, там обстрілюють, і... пам'ятаю, там на вулиці ну, якось стишились обстріли, тобто, наче якась перерва. Я запитую в альпініста нашого комбатика, альпініст, кажу, я побіжу, кажу, вбиральню, так хочеться. Він каже, ну, побіжи, подивись, якщо вона там ще стоїть. Я прибіг, там вирва. Ну, тобто, ну, ситуація змінюється ось так. От 5 хвилин тому було, ну, зараз вже так не є. Тобто, зараз вже так не є. Тому люди, ну, тих, що називають ждунами, ну, я їх там не бачив, ну, тому що вони розуміють, що, може, вони і хотіли там ну, бачити це щастя, але триколор буде встановлений не просто на руїнах, а на попелі їхнього будинку, ні на чому іншому встановлений не буде. Я, до речі, більше ну, таких персонажів бачив в 15-му році, коли волонтерів, коли заїжджав ще тоді в Артемовськ, потім Бахмут, там, ну, от бачив на стінах, там, «Да здравствуйте, ВНР», тобто напис. Отаке я бачив. Зараз, знову ж таки, я, напевно, є хтось, напевно, там ну, є люди, які, напевно, там за кошти, за фінансову оплату. У нас була одна ситуація на одній з позицій, коли ну, у нас накрили кілька штабів. Тобто, ось там з загиблими. І один з наших командирів, теж покійний, він каже, я приблизно знаю, хто це робить, каже. Ну, я не маю 100% гарантії, але ну, просто вони кладуть всюди, а один заможний будинок вони не кладуть, каже, туди ніяк. Напевно, це вони. Але, ну, як, прийти і вбити, якби люди. Зрештою, ми не маємо 100% доказів. І у нас була ідея, вона не реалізувалась, бо ми вийшли, зайти туди вночі, взяти цих людей, закрити їх в підвалі, напхати туди води і питва, щоб вони просто не висовували, щоб вони не бачили, де у нас наступний будинок зі штабом. Ну, ізолювати. Тому, їх, ізолювати. Ну, от, тому, да. Я розумію, що це незаконно, ну, а як законно, я не знаю. От, ну, в такій. Але, ну, знову ж таки, ну, це одиничний випадок. Ну, там, діти кричать «Слава Україні!» Тобто, там, ну, бо ну, той формат війни, який запропонувала Московщина після повного масштабки, це повна руїна там, де вони походять. От зовсім повна. Там стін будинків немає. Там все до фундамента знесено. І будинок ждуна також буде знесений. Ну, звісно. Тому що диявол, він не вибирає. Він просто нищить, пожирає все і, як ви кажете, залишається тільки попіл. Я стежу за вашою сторінкою, знову ж таки, в соцмережах, бо на сьогоднішній день це найпромовистіше таке джерело взагалі про людину. Ну, як ще дізнати? Позвонити, спитати, чим ти займаєшся, якось не виходить. Думаєш, а може, от боєць приїхав з війни, просто хоче відіспатися. От поспати, добу поспати. Може, просто поїсти чогось домашнього. Але я бачу, що ви знаходите реабілітацію якраз в активності. Ви дуже багато зустрічаєтеся з друзями, напевно, з колишніми науковцями, журналістами.
Знову ж таки, ви от зараз поїдете презентувати свою книгу, тобто ви активність цю свою продовжуєте, але вже в іншому вимірі. Наскільки це для вас реабілітація? Знаєте, я пам'ятаю такий, це, ну, ще до цього трагічного бою 23 грудня, де загинув альпініст, ми зустрілися з ним, і я якраз там, Наталка вивісила мій текст один поетичний, і під нього там почали давати донати, і мені альпініст сказав: пиши, історик, тобі гроші дають. Ось тому пиши, історик, тобі гроші дають. Тому, ну, це зумовлено потребу. Загалом я дуже непублічна людина. Я от люблю ховатися в музей, там музей, все, до побачення, ви мене не бачите, як чарівно, що, тобто, мій там простір соціальних контактів мало обмежений, бо там родина, музей, букіністична крамниця, там, ну, ще там щось там музейне, тобто, ну, але зараз це необхідно, бо це необхідно батальйону. А, ну, батальйон це потребує цього не тому, що йому хочеться це для власного задоволення. Це потрібно виконати це завдання. Ми – це та стіна, в яку б'ється п'яний неадекват з сокирою. Так от стіна має бути міцною. Там цегла не має відвалюватись. П'яний неадекват цю стіну не має пробити. От частиною цього розчину, цього цементу, там, цієї цегли є ці донати, є автомобілі, є засоби зв'язку, є і на що ми говоримо. Ми ще навіть, ну, буде очевидно, ну, буде наступна ротація, завжди є така приказка, фронт покаже, що нам треба. От фронт покаже, що нам... То те, що буде треба, це, ну, просто мільйон відсотків. Про музей. Ви згадали про музей, що це ваше найкомфортніше місце, що ви готові там закриватися, так, усамітнитися і отримувати задоволення від читання, від, можливо, навіть написання чогось. Я так думаю, що ваші колеги в музеї теж чекають на вас. Чи були ви вже в музеї? Чи... Звичайно. Ну, по-перше, багато моїх колег. У нас в музеї є, на жаль, загиблі. Двоє моїх добрих колег – це Богдан Скопненко і Володя Колебенко. Вони воюють зараз. Тобто... Це з історичного нашого національного музею. З національного історичного музею. Музей робить дуже велику роботу. Ну, по-перше, 24-го числа ми спускали всі ці експонати, бо ми не знали, всадять вони дві ракетки чи не всадять. А якщо всадять, у нас оригінали малярських робіт Шевченка, наприклад. У нас там вкладний хрест Сагайдачного. У нас там єдиний збережений прапор з гербом малоросійським, козаком з мушкетом, які ці прапори були виготовлені за наказом останнього гетьмана Кирила Розумовського. Вони мали бути в усіх полках і в сотнях. До Другої світової війни було два таких прапори, у нас один. Тобто, якби згоріло... А де другий? А він десь зник під час Другої світової війни, важко сказати. Тобто, от, у нас зараз це одна з сотень Лубенського полку. Цей в картуші, такий козак з мушкетом, от його офіційно називали герб малоросійської нації. Це от герб, тогочасний державний герб України, бо Гетьманщина була державою. Навіть вступивши в союзні відносини з Московщиною, з Гетьманщиною спілкувалися через посольський приказ, а потім через колегію іностранних діл. Це з Пензою спілкувалися через Сенат, тому що вона внутрі... А з Україною вважалося, ну, з Гетьманщиною. Так, це союзна, але це інша держава, інша. Тому з нею через колегію іностранних діл. Тобто до гетьману вистувалися, тому визнавали, що так, це окремішня держава. До речі, ви як працівник Національного історичного музею, нагадаю, що цей музей – це велика сіра будівля біля фундаменту Десятинної церкви. Як ви сприйняли звістку про те, що уже начебто вирішила київська влада проблему із демонтажем у цієї незаконної будови, цього МАФа, як називають активісти, засіла московська церква? Це не вирішила не київська. Ну, там до київської влади є там, ну, є позитиви. Наприклад, реально Кличко багато допомагає фронту. Є питання. Питання з тим, як виселяли музей Української революції з будинку Центральної ради. І це питання, ну, ті люди, які, так би мовити, переживуть цю історію, вони потім поставлять голові київської адміністрації, тому що музей Української революції має бути в будинку Української Центральної ради. Будинок вчителя ви маєте так, на увазі? Так, але ж він постраждав від обстрілів у жовтні 2022. Ну, він постраждав не критично, але виселили назначно раніше звідти. Але хоча, знову ж таки, хочу зазначити, що пан Кличко і очолена ним адміністрація зараз дуже багато чого робить для фронту. Це факт. Це факт об'єктивної дійсності. Але що стосується цього МАФу, ну, цього блокпосту їхнього, звичайно, ну, була достатня кількість військових, які прийшли просто і все це тихо розібрали на деталі. Але так робити не можна. Чому?
Тому що їм потрібна сакральна жертва. Їм потрібна якась бабушка Марфа, яка буде уб'єнна від злих, типу там націоналістів, там бандьорівців, унцовців. Тому все має відбуватися в законний спосіб. Тривали дуже довго судові процеси. Вони затягували ці суди. Але зрештою ми пройшли всі судові інстанції. Ми виграли суд, і суд дав припис, аби незаконна споруда була демонтована за кошти того, хто її встановив. Очевидно, що за цей кошт вона демонтована не буде. Але, знову ж таки, тоді музей оголосив громадський збір, і на зібрані кошти офіційно звернулися до виконавчої служби, яка укладе договір з відповідною фірмою, і, очевидно, з допомогою поліції, це буде демонтовано. Тут справа тонка і делікатна, їм не цей блокпост потрібен. Їм потрібно щось, щоб збурити публіку. Їм потрібно, тобто, озвірєвши націоналіст, тобто щось таке. Ні, все має діяти, відбуватися згідно з законом. І та стратегія, яку обрав музей, вона може не така дієва. Багато людей, пам'ятаю теж, я ще був в зоні бойових дій, писали мені в Фейсбук, ви там сидите, тобто вони думали, що я тут. Тобто взяли бізнес, я завжди відповідав, що в кого є запал і бойовий ентузіазм, ми дуже радо чекаємо таких людей. Просто у нас є величезний формат роботи для людей з ентузіазмом. Але ви зараз відповіли на такий закид, що, мовляв, всі люди, які знаходяться на фронті, вони неврівноважені, вони готові на ризиковані кроки. І ось зараз людина, яка третій рік поспіль на фронті, відповідає дуже тверезо, що нічого навіть зараз в Києві, в будь-якому місті України не можна робити войовничо. Все треба робити в законний спосіб. А це означає, що людяність у наших людей – понад усе, вона очевидна, і викорінити її неможливо, навіть такими жорсткими реаліями, як повномасштабна війна. А от тепер про поезію. Ви сказали, що найбільша реабілітація для вас і задоволення – це не нотатки історика на війні, а поезія. Як пишеться і коли? Пишеться зазвичай, ти перебуваєш на нулі, в окопі, там щось, якісь спалахи рядків приходять. Звичайно, ти їх не записуєш. Ти записуєш їх в нотатничок, в телефоні. Там телефон завжди на літачку, тому що вони слухають. Мобільний зв'язок там неможливий. Або можливий, тобі зразу прилетить. Ти нейтралізуєш свою присутність, не маєш позначатися. Наприклад, в мене багато закачаних книг з української історії. Тобто телефон повністю вимкнений, але книги закачані з української історії, в PDF-ках. І ви їх читаєте. Це на відтяжці. Не на відтяжці, а якщо ти прийшов з СПшки, і там не треба копати. Вибачте, СПшка. Спостережний пункт. Це спостережний пункт. Яма з брусвером, з якою ти спостерігаєш, щоб чорти тобі у фланг не зайшли і не зробили неприємностей. Там ти змінився, наприклад. І там, в день якийсь. Ти там, копати не треба, там ситуація така, що штурму немає, і ти можеш там щось полежати. Тоді ти там ідеш в свою льошку, так звану льошка, це яма зверху якої палички, там плівка і трошки землі. Бліндаж – це сильно. Від легких осколків воно захищає, від нічого іншого ні. Тобто, але ти там от собі там читаєш, там, не знаю, там, двомісячник українознавства Україна Грушевського. Якщо приходять якісь поети, якісь рядки, ти просто їх записуєш, а потім вже на відтяжці ти намагаєшся, побачити їх таку сферичність, їх цілісність, їх якусь цілокупність. Якщо як приклад, ми виходили вже з Курдюмівського напряму, ми були в одній будівлі, і я просто ця кімната, де загинули всі побратими, окрім мене. І це остання ніч, там все вже перечистили зброю, вже все, там хтось пішов там спати, бо вранці треба було виїжджати. Я розумів, що на наше місце зайдуть інші бійці. У них буде свій біль. У них будуть свої загиблі, тому що війна без загиблих не буває. Але наш біль лишиться в нашій пам'яті, і ті позивні от тих людей, які пішли, води з нами, вони тільки в нашій пам'яті і в більш нічиї, вони легкі такі позивні, майже в повітрі тих людей, які пішли. Я написав тоді такий вірш. «Я чув слова, вони були попіл рік, я бачив рани слідів, їх зашивала ніч, я входив у будинки». Вони були палаюче сонце. Я торкався людей, які вже холодний місяць. Я
сходив багато доріг, і усі не мали початку. Я прожив багато життів, і кожне не мало кінця. Я просто не знаю тепер, навіщо мені це ім'я, і чуже, і не тутешнє. Я просто спитаю у тих, чиї позивні стали зовсім легкі. Дякую вам особливо за цей вірш. Дякую вам за розмову цю. Я дуже сподіваюся, що і вона була, можливо, чимось таким, що... Ну, дякую, пані Галі, вам. Вашу психіку, ваше здоров'я ментальне. І ми допомогли вам, принаймні, тим, що ми вас вислухали, а нам це дуже важливо. І вислухали не тільки ми, вислухали ті, хто нас дивиться, хто нас слухає, тому що люди мають розуміти, які світляки живуть серед нас, і вони взяли до рук зброю, аби пішли нас захищати. Ми маємо зробити все, аби ці люди відчували нашу вдячність, і аби ці люди мали ангела на плечі у вигляді нашої молитви, нашої підтримки. Дякую вам за розмову. Дякую, пані Галі, і вам, шановні радіослухачі. Олександр Хоменко, боєць батальйону «Свобода», бригади «Рубіж» Національної гвардії України, кандидат історичних наук, завідувач відділу Музею Української революції 1917-1921 року Національного музею історії України. Добру розмову з ним провадила Галина Бабій.